О, нарвали кропу. Цибулі начистила я стільки, ну дивись, стільки. Щас попросила діда, він мені щас попробує. Хоча він сам согласився. Не дуже. Согласився порізати мені. Там, то ти його якось ти так, я швидше. Ну то ти. Ну мені щас треба піти клубничку, хочу ще показати, не піти собрати. І показати, і з'їсти, а ти і показати тільки. Ти так согласна? Ні. Ну, зараз піду, соберу, поки ми сте тут, бо часу щось мало. А ти маєш сидіти, віддихати. Це в тебе як відпочинок такий. Да, діде? Так. Ось сюди в ємкость оцю кидай. Ось сюди на ти. Чи тут до тебе поставить? Чекай, тут стоїть. Так, хай стоїть. Ну, і кидай її туди. А це така луча, як у мене виходить. Та ти що? А я не знала, хто б мені поміг оце. То кришу, сама кришу. Ну, нічого, трошки можна й тобі. Та знатимеш, як воно робиться, так? Да? Піду я по клубничку. Так? Да. Да? Не йди, там не наросло. Я знаю міста. Там ще є. Зеленку виїдаєш, як той колорадський жук. Ай. Ось у мене ще ці курчата, зараз покажу. Там Альона хотіла побачити, які має курчатка з курочками. Зараз я покажу їх. Ой, дід зробив їм загороду яку. Зараз я до них підлізу туди. А-ну-ну-ну-ну-ну. Вон вони де. Ой, які. І курки дві, щоб тепліше їм було. Ось так вони сидять тут. А-а-а. Не миряться. За курчача й боб'ються. Ох, курчатка які. О, та що ви пищете та? Гуляйте. Які. Та не лякаю я їх трошки полякаю та й піду. Ай, Альона роздивиться, які в мене циплятка вже. По 5 днів їм ще тільки. Так, ну все, сидіть, сидіть. О, така загорода хороша. І я в такій все сиділа. Так, да, і застіклить в таку загороду. О, ось ця клубничка є. А, дід, диви, яка красива. Це перший раз ми нарвали. На завтра там більше. Буде вже так червоніє. Ну, це в мене червона. Вона, бач, вона таку, вона не роза, вона світлого червоного, не темна, така, як ото обично. А, така вона. Рання, так, да, сильно рання. Ну, цьому... Не сильно. В кінці травня вона завжди. В 20-х числах травня вона завжди буває. А якщо її ще накрити під чимось, то вона ще раніше буде. Але ж, що ж, цей год на місяць все... Задержалося. Да, задержалося все. О. Так, можеш пробувати? Ложку ж принесли. Та це не ложку, це брати квіточки оти, одривати, викидати. І пробувати, це перший раз. Ти понімаєш? Ти сахаром посипав? Не, треба її нічим посипати, треба... Да. О, диви, що дід робить ось його. О, як гарно покришено. Круто, ти дивиш. Да, лучше як я кришен. Диви, яка гарненька вона. О, яка зелень на зиму буде. Та ти що, кріп із цибулею. Та, це бомба. Куди? Я ж не бачила. Ти щось украв у мене, я не бачила. Ще клубніка сюди. Сюди ще й клубніка кида. Ну да. Це вона кисла така. Ні, вона хороша. Дід, вона хороша. Ой, вона хороша. А, кажи. Так? Добре. Сонячна ягода така, а ти така на неї наговорюй. Ой, диви яка. Диви, диви, що дід з нею робить. Він знає, що робить. Оо. Зараз піду ще цієї, редьки нарву. То зробимо цибуля, ось ось зелень салату наробимо. Та зваримо молодої картоплі. Та в нас така буде вечеря. А це теж редька. Ні, то м'ята. То якби варити компот, то тут така м'ята. Така м'ята, вона такий запах, як м'ятна есенція. Така різка, така м'ята вже. Колись мені дала моя однокласниця. І вона в мене так розродилася. І то в компот додавлять.
Дід, ти їж, ну і мені трошки ж оставиш. Оставиш і мені трошки. Бо ти так смакаєш, я думаю, що вона така добра. Да? Диви, диви, як дід. Дід управляється з нею. А знаєш, як Альона дивиться оце? Хай не дивиться. Хай не дивиться. Знаєш, як їй хочеться. Так, як ти оце чмакаєш. Та їж, їж, дід. Це ж воно тільки раз в год буває. Бо в магазині по 85 гривнів, я бачила. Там така вона вже озлежена така, знаєш, темна вже. Я дешевша. Я, коли ми ж вчора були? Вчора я бачила по 85 в магазині, а на базарі я не знаю. Присмакуй хорошо. А я ж не бачив на базарі. Ну, бо ще нема, в магазинах є. Все, забирай. Та що я заберу, я ж хочу попробувати. Ну, їж. Зараз я ще попробую, яка вона, ой, яка вона гарненька. Ти ніхто ж не бачить, як ти їсть. Хороша, зато я присмаку і показую. Ти ж на себе поверни телефон. Ось вона, диви, яка. Красива, красива, переливається. Так і хоче, щоб її з'їв хтось. А дід ріже, ріже, ріже. Та можна такими мелкими чуть-чуть. Давай, щоб були. Ну нічого, все одно нема що робити, ти хоч поріжеш мені трошки. А я зараз піду редьки. Редьки піду на собирою, яка є. Помию, теж її начистю. І буде такий салат. О, така сочна там. Бо вже бачу, стовбури пускаються. Ота кругла, то ні, вона не пускається. А ця довгенька, її треба вже потроху виривати. О, зараз я чуть-чуть клубнички. Не дуже. Божога буде така. Ні. Хороша клубничка, хороша зелень. Красотуля. Ну, ковбаса лучше. Ні, я ковбаси не. Та, ні. Лучше вітаміни, як ота ковбаса. Ні, не хочу я зрівнятися з ковбасою. Меду. Оце. Ну що меду, бачиш, яка ця ціла чи ні? Цвітає повним ходом. Цвітає акація і холодно. То не буде нічого. Акація як цвіте, то треба, щоб було 30 градусів тепло. Тоді вона виділяє. А якщо ось такий холод уночі перепаде, вона не встигає за день нагрітися, та акація. Вона не встигає. І треба особливо, як от, знаєш, така парілка повинна бути, щоб дощ пройшов і зразу тепло. І тоді виділяється багато меду, да. Тоді бджоли можуть наносити. Тобі треба пасіти, як мабуть. Ну я ж трошки пам'ятаю, так десь. Трошки-трошки щось пам'ятаю. Так. Красота. Мені зелень оцього. Ягоди. Воно вже бачу. Вишні. Вишні, вишні починають бочки червоніти. Ну нехай ще тиждень пройде, вже вони будуть хороші на вареники особливо. Та ось можна навіть завтра вареників вже зробити із цим. З клубнікою, так. Да. Бо завтра її більше буде, як сьогодні. Можна компот, можна навіть мус зробити з неї. Та можна делікатеси якісь придумувати вже. Не, для нас вони недорогі будуть. Бо на дорогі ми не розраховуємо. Так, коротше, хватить ля-ля. Да. Піду я по... Оцей по речку. О, ось і речка. Ось пішла, нарвала стільки редьки, на силу донесла її. А вона ж така, воно зараз сочна, така соковита. Щас її перечистю бистренько, перемиється. Та ти що, це як літо найшлося. Найшлося літо, воно десь було загубилося. А зараз уже тепло сьогодні. Найшли ми літо своє. І з ягодами, і з зеленню, і з усім на світі найшли ми своє літо. Яка красота! Ай! Ай-яй-яй-яй, яка радість у нас. Ось воно наше все прекрасне літо. Найшлося. Літо красне пропіло. Ось яка вона все. Он як дід мені
старается. Ой. Помощник у мене, та, ну, золотий. Золотий мій залушок. Бо я вже аж захекалася. Щас, я буду різати. Мені воно бачили кучу перечистить, перемитів. Не залушок, а залушиха. Да. Нічого, дід, прорвемося, не переживай. Куди ти рветься? Що я ще піддав за грибами? Дід хоче мене на гриби повезти. Десь каже, я знаю все гриби. Я ліс і оставлю. А я буду знімати дорогу. І потім назад прийду. Потім. Так що ти мене не заведеш далеко. Поняв? Дід, ти такий. Ти така зелень. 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 Перекури, а тут ти захекався, бідненький. Бідненький, так утомився. Перекури, посич. Так. Підгостри. І я так тупим і користуюся. Підгостри. Ну, у мене там ще є ножі другі. Щас я... Ой, Редька, сама лучше, що... Це ягоди, овощі, корнеплоди. О, все росте. Літо наше знайшлося. Ура!